Левандівка, білий день лише трохи за полудень. До хлопчаків 11-13 років, які бавились на майданчику поблизу дому, підійшов 18-річний юнак. Попросив допомогти витягти мопед із торфів, які неподалік. Хлопці не відмовили. Ось тут всі, крім мого хлопця, зупинилися, далі не пішли. Мій син пішов туди далі з незнайомцем. Пройшли десь пів кілометра. Там і сталося лихе. Він пробував кричати, йому закривав рот, по-перше. А по-друге, навіть би малий кричав, ну просто диким криком, ну нереально. Діти щекали друга. Зняли на відео, як молодик виходить з хащі вже без хлопчика. Да, то він. То він іде, бач. То чувак, але без рота вже. Потім малий мій йде. Питають, що сталося. Вони зразу їм все розповіють. Тому ми не мовчимо, тому що всі це вже і так знають. От він зразу пішов додому, теж вдома це все розповів. Ми зразу тоді викликали поліцію і далі слідчі дії почалися. Далі експертиза та впізнання. Впізнання було досить, ну скажімо, підготовлено добре, бо статисти практично тяжко було відрізнити одного від другого. Але дитина однозначно 100% назвала цю особу. Я вважаю, що у нас на сьогоднішній день вже є достатньо доказів для того, щоб визнати цю особу винною. Підозрюваного ж затримують за кілька годин після скоєного. Він також мешканець цього мікрорайону. Соцмережі батьків молодика свідчать про безбідне життя, дорогі машини, відпочинок за кордоном. Мають магазин модного одягу та продають м'ясні вироби під брендом «Щирецькі ковбаси». Я зрозуміла, що мова йде про нашого клієнта, який бере в нас продукцію, який має на Лівандовці магазин. Це я вже, бо тому що там було сказано, що проживають на Лівандовці. Неприємна ситуація, і взагалі, звісно, це ми розуміємо, що це біда, у людей біда. До чого тут наш бізнес, до чого тут люди, які працюють в нашому бізнесі? Підозрюваному наразі обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою впродовж 60 діб. Батьки ж свого сина вважають невинним. У нас, наприклад, з'явився новий прокурор міста Львова, так? Відповідно, потрібно висловитися, зарекомендувати себе. Коли буде проведена експертиза, тільки тоді, все буде доказано, для чого збирати оцю бучу. Давайте хай пройде все по процедурі. А процедуру, на яку уповає батько підозрюваного, затягують таки його ж адвокати, стверджує юрист постраждалого. Вони просто не світяться. Один навіть спробував домовитись з батьком зґвалтованої дитини. Нова прокурорка Львівщини ж цю справу тримає на власному контролі. Я знаю про кожну слідчу дію, яка проводиться. Зі мною радяться слідчі і прокурори, як правильно поступити. У нас тривають вже призначені експертизи, зараз проводяться ряд слідчих дій. Я думаю, тільки завершаться наші основні експертизи, буде обвинувальний акт направлений до суду, і будемо дуже надіятися, що суд швидко заслухає справу, не дивлячись на карантин. Допоки триває слідство та чекають на результати експертизи, спливають й інші історії. Та чи причетний до них, власне, цей молодик, з'ясовують правоохоронці. Коли поліція приїхала ж той день, діти почали підходити і розповідати всі оці історії. Перший випадок спроби затягнути дівчаток малолітніх був рік тому, минулого літа. Два дні перед нашим випадком затягував теж, заманював, але під приводом допомогти дівчинці. Дівчаток 10-11 років, одна дівчинка пішла, дві за нею, потім ще одна, всього четверо, але батько тої останньої вибіг, зупинив, почав за ним переслідувати, цей втік. Тож викликали поліцію, однак вона нас доганяти не стала. Можливо, якби цей випадок правоохоронці не пустили на гальма, то біди би й не було. Пошукаєте, чи ні, то я вам скину.